Усім обіцяні покращення для вигулу собак так і залишилися лише обіцянками. Встановлені песикові вбиральні на озері Чеха чомусь перетворилися на урни для сміття. Детальніше розкажуть мої колеги. Собачі вбиральні, які встановили на озері Чеха минулого року, мали б полегшити прогулянку із чотирилапами. Натомість на місцях таких нововведень тепер лише сміття. К сожалению, люди не научены, что есть собачьи урны, есть обыкновенные, свинячиться где хочется, там и кидается. И, к сожалению, сколько вот по Чешке проходили, да, есть места, конечно, люди стараются соблюдать чистоту, но очень много мест, где сидим, там и гадим. Власники домашніх улюбленців обурені, бо обіцяний комфорт так і не з'явився. Аби не засмічувати місто відходами, вони рятуються наступним. Ми з дома беремо пакетики з собою і вибрасуємо, потім або пакетик домой несемо, або чекаємо якісь мусорки, щоб вибросити. Ну, іначе ніяк, тому що собака все одно ходить по дорозі і на площадці, там, де люди гуляють, приходять це собою носить. Відвідувачі цієї зони відпочинку кажуть, у всьому винні самі ж люди, бо змалечку не привчилися до порядку. Та слідкувати за цим – обов'язок влади. Це результат нашого навчання і відношення до порядку. Ми достойні цього мусора, тому що ми себе так ведемо. У нас такі люди, що можуть знайти куди угодно викинути. Хочемо в озеро кидаємо, хочемо під озеро кидаємо, хочемо на пляж. Будь-які спроби отримати коментар від комунальників виявилися марними. Ми направили письмове звернення до департаменту інфраструктури, аби там врешті звернули увагу на стан зеленої зони. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини СТС.